Артем Ханін, начальник управління державної реєстрації нормативно-правових актів правової роботи та правової освіти Головного територіального управління юстиції Миколаївській області. Юрист за фахом та покликанням. Вважає, що основи права повинні знати всі, незалежно від освіти та посад, адже тільки таким чином можна в повній мірі реалізувати свої права та не порушувати прав інших. Не останнє місце в житті займає спорт. Цей відпочинок і цікаве проведення часу, нові друзі, перемоги над собою. А спортивний характер допомагає і в роботі. Отже, ми вас вітаємо в нашій студії. Доброго ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Все добре, дякую. Сподіваюся, усіх на. Ми знаємо, що ви подорожуєте не тільки Миколаєвом, але й Миколаївщиною, розповідаєте про такий проєкт, як відповідальне батьківство. Пропоную нагадати і нашим глядачам, що це таке. Ну так, дійсно, Міністерством юстиції було запущено такий проєкт міністерства, і цей проєкт передбачає такий, так би мовити, два напрямки. Це в першу чергу така скорочена назва, так би мовити, муніципальна няня, а також другий аспект, який ми також роз'яснюємо, це щодо можливості громадянам отримати податкову знижку за навчання. Тому що, коли було змінено, такий проєкт, законопроєкт був, а він називається «Як чужих дітей не буває 2», другий пакет, то відповідно до цього проєкту було внесено зміни до податкового законодавства, і громадяни трішки розширили свої можливості щодо отримання податкової знижки. І ось ці два ключові моменти ми для громадян роз'яснюємо. Сьогодні ми трошки детальніше поговоримо саме про муніципальну няню. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за ініціатива? Як давно вона з'явилася саме в Миколаєві і в Україні? Ну, в Україні це досить така нова, новий такий проєкт, аспект, да, новий проєкт. Він полягає в тому, що людина, яка, наприклад, у якої народилася дитина до 3 років, вони мають можливість взяти за якоюсь компенсацію від держави, взяти для себе няню, яка буде їм допомагати. Беруть вони цю няню відповідно до договору, але є такий аспект, такий нюанс, що ця няня повинна бути або фізично особою-підприємцем, або це повинна бути юридична особа, яка надає послуги з няні. Тобто, все має бути офіційно. Так. І не кожна особа, не можна взяти будь-яку там жінку або чоловіка, так, і сказати: ось контракт, ми підписуємо з тобою, будеш наша муніципальна. Дивіться, можна взяти навіть власну бабусю за няню, якщо вона буде або фізичною особою-підприємцем, або вона буде працювати на юридичну фірму, яка, здійснює послуги з ось такого обслуговування, як няня. Але це саме для того, щоб якраз отримати ось цю компенсацію, правильно? Так, на жаль, ця компенсація не настільки значна, так би мовити. Вона лише 1626 гривнів, але це все одно якийсь плюс для батьків, тому що хоч якусь частинку вже компенсують. Це у будь-якому віці можна отримати ось таку компенсацію саме до 3 років. Чи, наприклад, коли дитині менше року, вона отримує одну компенсацію, коли вже десь більше року, то інша? Ні, ця компенсація, вона, прив'язана до податку, і тому, якщо цей податок буде збільшуватись, то буде збільшуватися ця компенсація. Але, на жаль, у зв'язку з тим, що на даний час цей податок не такий великий, тому і компенсують лише таку суму. А загалом слід тут також зазначити, що якщо батьки беруть таку няню собі додому, наприклад, то це не припиняє того, що людина знаходиться у декретній відпустці або отримує якісь інші виплати. Тобто це одне до одного не має відношення. Так, але буває так, що якраз мама думає, що вона вже засиділась у тому декреті, навіть якщо дитинці, наприклад, ось тільки рік. Чи може, наприклад, мама, яка засиділась в декреті, взяти раніше ось цю муніципальну няню до року? Ну так, звісно, може, від 0 до 3 років. Тобто тільки коли ось навіть народила, може. Так, шукати. Звісно, і для цього вони заключають відповідно договор, і це, мабуть, найскладніший такий етап, тому що
в наших реаліях, на жаль, ми розуміємо, що здебільшого таку няню складно знайти, тому що не всі, ну, на жаль, легалізують свою діяльність. Тобто це, відповідно, заключається офіційний договір, з який потім з пакетом документів у місячний термін після його заключення передається в органи соціального захисту населення за місцем проживання цієї сім'ї, яка, ну, взяла няню. Тоді... І з пакетом документів він туди передається, і у місячний термін вони його передають, і у 10-денний термін органи соцзахисту розглядають цей пакет документів і або призначають цю виплату, або відмовляють у призначенні цієї виплати. Давайте зробимо, якщо можна, такий ось список таких ось кроків, які потрібно зробити для того, щоб наняти собі муніципальну няню і потім отримувати певну компенсацію. Тобто який пакет документів необхідно зібрати батькам? Ну, в першу чергу вони заключають договор. Вони самі повинні знайти няню, тобто ніякого реєстру там або ще якихось списків немає. Тобто самі батьки повинні знайти цю няню, повинні перевірити, що вона дійсно або зареєстрована як фізична особа-підприємець, або працює на юридичну фірму. Вони, ці батьки, повинні працювати також офіційно, тобто сплачувати податки. І потім вони, коли заключають цей договір, як я вже казав, у місячний термін, збирають відповідний пакет документів. До пакету документів входять свідоцтво про народження дитини, також вони подають декларацію за минулий рік, і там ще є пакет документів, тобто, ну, звісно, подають заяву, і там ще є пакет документів, ну, з цим краще звертатися безпосередньо до органів соціального захисту, які, ну, де вони проживають в тому місці, в тому, ну, в тому районі. Вони подають цей пакет документів, органи соцзахисту у 10-денний термін розглядають цей пакет документів і приймають рішення, про своє рішення вони повинні повідомити у 3-денний термін, або відмовляють, або надають дозвіл на компенсацію. І в подальшому, вони ще повинні обов'язково подати довідку про рахунок, куди будуть перераховуватись ці кошти. Заробітна плата. Да, не заробітна плата, а оця компенсація. І коли вже в подальшому їм цей пакет документів не потрібно буде подавати, а їм потрібно буде подавати щомісяця до 5-го числа в органи соцзахисту чеки про те, що вони сплатили няні. Ну, такий звіт, правильно? Да, фінансовий звіт, так це скажемо. І органи соцзахисту до 5-го числа вони їх отримують, і потім вони будуть виплачувати цю компенсацію відповідно до, ну, до тих чеків, до тої фінансової інформації, що їм була надана. Якщо батьки до 5-го числа не надають ці чеки, то їм за цей місяць нічого не сплачується. А потім ця оплата відновлюється знову, коли вже вони знову надають ці чеки. Ви зазначили, що батька можуть відмовити або, наприклад, все ж таки погодитись і дати добро, скажімо так, у термін 3 дні, так? Так. А якщо все ж таки відмовлять, з якої причини можуть відмовити батька? Так, за яких умов? На жаль, в законодавстві чіткого переліку причин для відмови немає, тому... Ну, можливо, достатньо високий заробіток, ну, по суті. Ні, ну, на жаль, насправді такого не існує, це може бути, скоріш за все, або неповний пакет документів, або є якісь там неточності у документах. Це найбільш такий реальний випадок. Але що стосується там великого заробітку чи маленького заробітку, то таких умов не існує. На жаль, як я вже казав, чіткого переліку причин для відмов немає. І ну, що стосується того, як оскаржити цю відмову, то так, чи може людина звернутися повторно? Повторно може звернутися, законодавством це не заборонено. Але от ту відмову, яку їм вже дали, тобто, вона має справу оскаржити до суду, як у нас завжди це тоді буває. Тоді і ось ця відмова, вона має бути обґрунтована, щоб так, людина звісно розуміла, від чого її відштовхуватися. Органи соцзахисту надають свою письмову відповідь, і в ній вони вже обґрунтовують чітко, там, ви порушили там то-то-то, або не надали то-то-то. Якщо ви надасте знову, то це все можливо. Чи є якісь, скажімо так, чіткі вимоги саме до няні? Окрім того, що вона має бути або фізична особа-підприємець, або юридична. Лише ці вимоги.
Тобто це інших, ну, зрозуміло, вона не має проходити спеціальну школу нянь. Ні, я ж кажу, тобто можна навіть свою бабусю взяти як за, ну, так би мовити, муніципальну няню. Тому що ви розумієте, виплати виплатами, але ця особа все ж таки має ще нести і юридичну відповідальність. Звісно, за вашу дитину. А тому я й кажу, що з нею, з цією особою, заключається договір. І ось що стосується договору, це не буде просто аркуш паперу. Це буде дійсно, ну, може, в якомусь випадку в цьому краще звертатися до юристів, щоб вони краще прописали всі ці умови в договорі, тому що відповідальність буде, ну, ось між батьками та нянею цивільна правова, відповідно до договору. Тобто, що вони вже тобто, туди вклали. Тобто, як вони домовляться, чи на дві години приходять ось ця муніципальна няня, чи на півдня? Це все буде зазначатися в договорі. Так само і за розмір заробітної плати няні, так? Так, так. Угу. Окей. З нянею розібралися, так? Скажімо так, є категорії людей, які не можуть скористатися цією послугою? Не можуть скористатися цією послугою виключно тільки ті батьки, які самі роботують як ФОПи, тобто фізичні особи-підприємці. У всіх інших випадках, ну і як це я кажу... Це обидва мають бути, так? Чи один. Ну, якщо один з батьків працює... Да. Один з батьків працює як просто робітник, то немає питань. Якщо оба, то тоді складніше. А якщо ще такий нюанс, що... Який саме? В чому у нас проблема, що може бути? Тобто, якщо обидва з батьків працюють як фізичні особи-підприємці, да, тоді це буде складно і вони не зможуть скористатися. І ще, як я казав, нагадаю, то особи повинні постійно офіційно працювати. Тобто, вони повинні виплачувати для держави податок. Ось те, що я хотів зазначити. А якщо, наприклад, ось матір, вона тимчасово не працює, тобто вона пішла в декретну відпустку, але вона не офіційно працювала. Як тут бути? Тут будуть певні складнощі, да, чи ні? Так, тому що, як я вже казав, це який відсоток від того, що вони платили податок. Якщо вона не платила податок, працювала неофіційно, то тут будуть проблеми. Угу. Тобто офіційна запорука, так, скажімо так, успіху – це офіційне працевлаштування, і якщо ви не фізична особа-підприємець. Ну, так. Да. А як ви думаєте, взагалі ось, чи доречно, що ось дитину від нуля, по суті, до трьох віддавати муніципальній няні? Ну, розумієте, як, ну, якщо це буде, ну, так би мовити, муніципальна няня, ну, наприклад, вони укладати договір будуть з бабусею. Тобто, ну, по суті, ці гроші залишаться у сім'ї. І якби, ну, і бабуся, вона як працює, по суті. І, ну, і родині добре. Тобто бабуся буде йти стаж ще, правда? Ну, так, да, по суті, так. Да. Тобто, ну, а взагалі вони ж можуть домовити, що це, наприклад, ну, тобто, муніципальна няня, це не означає, що маму, там, позбавлять якихось прав або там спілкування з дитиною, ні, чи ще ми щось. Про це такого. Ще не говоримо. Тобто, ну, це як допомога мамі. Тобто, ну, таке. А є вже в Миколаєві люди, які користуються цією послугою? Ну, або в області, якщо ви знаєте. Ну, складно сказати. Це краще питання до органів соцзахисту. Тому що вони, ну... Вони ведуть ось цей реєстр, так? Да, і вони всі договори, всі виплати, всі проходять через них. Тому це вони можуть вам надати таку інформацію. Ну що ж, дякуємо за ваш візит. Сподіваюся, дякую, ця інформація для когось з наших слухачів. Глядачів, так. Ну, тому, можливо, хтось вже... якраз, знаєш, готує собі смачну каву або просто сніданок, і якраз і просто він слухає так. Це, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. А якщо вас зацікавила ця послуга, можете звертатись до місцевих органів соцзахисту. Дякуємо вам за ваш візит, дякуємо за інформацію. Вам.